тривалість, точніше, цього розслідування буде прямо залежати від темпів звільнення тимчасово окупованих територій. Тому що коли там спаде ця вода, ну рано чи пізно це відбудеться, треба ще ж буде, щоб Україна ці території повернула, і ми сподіваємося, що це також відбудеться, і були допущені безпосередньо слідчі, які зможуть подивитися, що там відбувається. Там, звичайно, дампа вся була, і взагалі ГЕС була затоплена фактично. І я не виключаю, що, можливо, росіяни якось додатково там намагалися все підірвати, знищити і так далі, але ну слідчі розберуться. Але зробити вони це зможуть, коли вони отримують безпосередньо доступ до цього. От якщо цей доступ з'явиться, тоді, ну знаєте, це настільки просто очевидна справа, що далі просто буде виключно питання в кваліфікації конкретних відповідальних за це. Але тут росіяни вже дещо навіть полегшили роботу слідства, тому що там розумники, ну в лапках, написали на офіційній сторінці 205-ї, здається, мотострілкової бригади, що вони мінували, вони підривали і вони готувалися це робити. Прізвища людей, які є керівниками цієї бригади, вони вже викладені у вільний доступ. Вже українські експерти тут попрацювали, які збирають цю інформацію з відкритих джерел. Тепер просто головне питання, наскільки далеко потягнеться цей ланцюжок, тому що ну зрозуміло, що на місцях якісь там полковники, підполковники та й навіть генерали навряд чи могли приймати такі рішення. Це стратегічний план, він точно приймався як мінімум на рівні Міністерства оборони Генерального штабу, ну і узгоджувався з головнокомандувачем. А головнокомандувач Росії, ну всім відома ця людина, військовий злочинець, з нього вже одна справа проти нього офіційно відкрита, я думаю, що буде ще друга, третя, ну і багато інших.